Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Речник Східного групування військ зараз нам розкаже про ситуацію на фронті, в Бахмуті та Соледарі. То сьогодні в наших гостях Сергій Череватий. Вітаю вас, пане Сергій. Добрий день. Ну що, яка наразі ситуація на Східному фронті? Ну, Східний фронт залишається головним таким напрямком удару ворога. Ворог концентрує там сили на декількох напрямках. Це Бахмутський напрямок, включаючи той же Солідарський напрямок. Це Авдіївський, Вугледарський напрямок. Це також Лиманський і далі Луганщина напрямок, де він намагається також контратакувати. Ворог зосереджує найбільші удари, це Бахмут, поряд населені пункти, там Кліщіївка, Солідар і інші населені пункти. І щодоби він робить по декілька десятків спроб штурмів, це в середньому від 30 там і 40 з лишнім буває бойових зіткнень, і також постійно несе потужні втрати. На одному з напрямків, з тих трьох, що я перечислив, в середньому він до 100 людей може втратити. За день? За день, за добу. За добу. Скажіть, будь ласка, давайте пояснимо глядачам. Ну, всі розуміють, що там просто запеклі бої тривають до сих пір і, мабуть, дуже довго ще триватимуть. Чому принципово забрати Бахмут в України окупантам? І чому нам принципово його втримати? Ну, я давайте з другого питання почну. Для нас принципово кожен метр української землі. І поки це не становить великої загрози втратами значними, ми боронимо цей шмат, кожен шмат нашої землі, кожен метр нашої землі, не даючи ворогу його захопити і наносячи йому великі втрати. І, наприклад, коли вже виникає оперативна ситуація, коли є загроза втратами великими, як в Солідарі було, ми планово відходимо, або було в Северодонецьку чи Лисичанську, ми планово відходимо, це не є велика трагедія, тому що фронт вирівняно, ворог нанесений на величезну шкоду, втрати, і при чому він захоплює, як правило, напівзруйновані міста. Або й зруйновані. І для нас для нас важливо наносити йому шкоду, наносити, щоб він обезкровлений був, і не давати пройти далі. Тому що чим більше він пройде, закріпиться, облаштує інфраструктуру, тим легше йому буде рухатися. І відтак для них це важливо, тому що тут треба глобально дивитися. Вони розраховували на короткочасну, декількатижневу війну максимум. Тобто 2-3 дня захоплення Києва, падіння політичного керівництва, потім подавлення регіональних еліт, насадження своїх структур і наступне там пару тижнів подавлення там якогось протестного руху. Замість того вони отримали тотальну війну українського народу, вони отримали колосальні втрати, вже під 130 тисяч тільки вбитими і втричі більше фактично пораненими. І вони отримали поразки на київському напрямку, на півночі України, на харківському напрямку, майже вся Харківщина звільнена, там 1,5%, здається, залишилось, на Лиманському напрямку, на Херсонщині. Тому для них принципово показати, за що ж вони положили стільки людей, за що вони отримують такі економічні санкції, ради чого все це задумалось. І тому одна з таких легенд у них, це вже новітніх війни, які по ходу ця мінялася легенда, це нібито звільнити в лапках народ ЛНР-ДНР, якого, звичайно, немає. І, ну, і також вони сприєднали тих 4 області до Росії, навіть Конституцію писали. Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську. Відтак, це ж типу теж як оправдання, що це вже їхні землі. А як геополітичне оправдання, що це завжди була Росія. І плюс, пам'ятаєте, він казав, що навіть ще цар Петро І до Азова пробив шлях. Тому, типу, от як сухопутний шлях в Крим, Азовське море тепер, типу, внутрішнє російське, як вони хваляться. Ну і відповідно Донецьк, Луганськ. І це хоч мінімальна в очах їхнього населення якось може пояснити принципи такої величезної авантюри, яку не знав світ уже багато десятиліть. І друге, це можливо навіть ще важливіше для них, це показати для зовнішнього світу, що вони, якщо не наддержава,
то, що вони хотіли себе показати, там не друга армія світу, то хоча б якась регіональна потуга, яка здатна на серйозні військові акції. І тому ще для нас ще більш принциповіше не дати їм це зробити, деконструювати їхню військову силу і зробити все, щоб звільнити наші землі, тим самим пришвидшивши і падіння цього тоталітарного імперського устрою в Росії. Скажіть, будь ласка, як змінюється наразі стратегія ворога? Адже недооцінювати ворога – це дуже погано. І вони не такі слабкі, як хотілося б нам. Але ми їм протистоїмо. Тож, як вони міняють стратегію? Як вони вчаться? Тут, ну, от на рахунок слабкі і сильні, у нас от, в українців є дві крайності. У нас от, навіть ще перед війною було багато псевдоекспертів, які розказували, яка потужна Росія. Я до них не належав, до речі, я вивчаю багато років Росію як кандидат політичних наук, і саме специфіка в мене інформаційні впливи, і я вивчав їхні всі військові конфлікти, тому я не належав до цього табору, але багато було тих, що ну ви що ж, ви ж подивіться на території, подивіться на армію. І є друга там армія, скажімо, експертів, це шапка закидатські такі теорії, типу, що от ми вже чого скільки досягли, ми зараз їх раз-два і справимося. Істина, як завжди, посередині. Насправді російська армія не настільки потужна, як вона малювала себе в своїй пропаганді. Пропаганда у них найкраща в світі, це беззаперечно. От. Але і не така слабка, на жаль, як би нам здалося, що ми її там раз-два і дійшли вже самі до Уралу. Чому вона слабка? Ну, слабкіша, ніж ми думали, тому що в неї немає новітніх технологій, у них немає таких потужних якихось рішень стратегічних, іменно військово-стратегічному мистецтві, в воєнному, військовому, в оперативних якихось рішеннях, у них немає таких потужних кадрів підготовлених, у них дуже слабка управлінська ланка, у них дуже слабкі система зв'язку і керування операціями. Але єдина їхня така справді, ну, ще перевага, яка залишається, вони більше нас, це справді вони більше нас. І відповідно у них ще є можливості проводити мобілізацію, і вони ось весь цей градус цієї напруги вони тримають за рахунок того, що вони вкидують і вкидують нові сили. Це як їхня сила, але так і слабкість, тому що вони показують, що регулярною армією вони не зробили нічого, вони мобілізованих кидають зараз в топку війни, і навіть мобілізованих їх не вистачає їм, тому на Бахмутському напрямку головною воюючою силою є Вагнер. Це взагалі нонсенс, тому що ні одна потужна, сильна армія цього не використовує. Західні країни, в першу чергу США, вони використовують для чого приватні компанії? Вони це економічне було рішення. Там, де щоб замість того, щоб супроводжувати конвої чи охороняти склади, їм не хочеться солдат використовувати регулярної армії, вони використовували приватні компанії. Це ідея заробити колишнім військовослужбовцям, це дає економіки якийсь розвиток. І це нормальне рішення. В Росії, як завжди, все збочено. Вони цю приватну компанію нібито хотіли ще як вони створити. В результаті це вийшло таке організоване злочинне угрупування, вже зараз фактично терористичне, яке там своїм укладом з смертною карою і всім іншим. Тому так, в них ще є численний ресурс людський, але сказати, що вони надпотуга, і це великий виклик, тому що їх треба якось знищити або відтіснити. Тому що навіть коли з автоматом Калашникова на тебе з тисячі і тисячі йдуть, з ними треба щось дати собі раду. Тому набагато важливішим фактором перемоги в цій війні буде отримання нами потужного обладнання і зброї західної, і професіоналізм наших військ, аніж велика кількість тих, кого вони зможуть мобілізувати. От, власне, щодо вагнерівців, якщо раніше так вони їх кидали наперед, то наскільки я знаю, зараз ви підтвердите або ні, прокоментуєте, то зараз спочатку в бій кидають мобілізованих, а потім тільки найманих вагнерівців. Чи так це і як наразі вони, чи змінили тактику от щодо вагнерівців? Ні, ну трішки не так, вони якраз мобілізованих кидали, особливо в перші місяці мобілізації, коли вони жаліли свої більш потужні професійні війська, вони кидали
От деколи в професійні їхні частини приходили мобілізовані, вони їх кидали вперед, щоб вони вскривали наші точки вогневі, щоб вони виснажували нас першими атаками, а вже далі йшли ті, хто більш контрактні, більш, ну, більш підготовлені війська. А у Вагнера десь приблизно та ж система була, тільки в них от той старий Вагнер, який набирався з спецпризначенців Збройних сил Російської Федерації, спецпризначенців Росгвардії, МВС, ФСБ, які пройшли вишкіл в Сирії, в Лівії, в Центральноафриканській Республіці. Тобто професіонали міцні. Їх вибили під час перших місяців війни досить потужно, і вони їх тоді залишили як інструкторами і інструкторами, і тих, хто на командних пунктах управляє, от як саме на цих, скажімо, диспетчерських, ну, якщо так цивільним життям говорити, хто бачить з безпілотників і з трекерів оцих, бачить, як рухаються ці групи. А от оці штурмові групи, вони формували з колишніх в'язнів. Тому що їх не жаль, вони їх просто одна, і вони боялись відступити, тому що там чітко, навіть не покарання якесь інше, а чітко смерть, якщо ти відступив. І от вони їх гнали, і за рахунок цього намагались виснажити, от чому в них солідарі вдалося чуть трохи прорухати, вони просто безпощадно кидали туди тому. Тому принцип десь один і той же, тільки там використовували більш мобілізованих, а тут використовували в'язнів. А що більш професійніше, залишали, скажімо так, на десерт. Тобто, коли вже є можливість якогось просування і треба більш професійні дії, тоді вони або цих професійніших вагнерівців, як вони кидали в солідарі, або більш професійні війська, коли там не задіяні мобілізовані. Як наразі впливає погода на хід бойових дій? Ну, погода безперечно вплинула. Ми бачимо, що і ті ж ворог менше використовував військової техніки. Він більш діяв артилерією, щоб як і раніше. Ну, артилерія вона завжди задіюється. Це, до речі, дуже важливий чинник цієї війни. Багато експертів перед війною вже відводили артилерії набагато меншу роль, а казали, що авіація і безпілотники будуть, ну, головну роль грати. Але тут треба врахувати, які збройні сили ведуть, ну, ведуть бойові дії. Зрозуміло, якщо там високотехнологічна держава рівня Сполучених і така потужна, і велика, як Сполучені Штати, то, напевно, це доречно. У випадку інших держав меншими потужностями виявилося, що артилерія зараз ключовий фактор. І поки в тебе немає переваги в повітрі над ворогом, ти, в тебе артилерія – саме ключовий фактор. Тому вони теж намагаються використовувати, покривати чек вогнем, а потім діяти тактикою малих груп, щоб максимально під прикриттям цієї погоди, такої не дуже, коли видно, досягнути і зав'язати ближній бій. Зрозуміло. А власне, щодо озброєння. Леопарди. Давайте пояснимо глядачам, що це таке і чому воно нам так потрібно, і як воно може змінити хід бойових дій в Бахмуті, Солодарі і, в принципі, на Східному фронті. Ну, знову ж таки, тут треба, щоб простою мовою людям пояснити, це, от як ми знаємо, були там в Радянському Союзі, ну, непоганий автомобіль «Жигулі», так? Він кращий, ніж «Москвіч» був. Тобто, ну, терпимо, можна було їздити, менше ламався. Тобто десь можна було щось підвести, ну, хоча він теж був калькою з Фіата, але робили в Радянському Союзі. І так само була будь-яка, коли вже почалася там незалежність України, появились перші закордонні автомобілі, всі зрозуміли, що «Жигулі» – це отстой, говорячи мовою молоді. Та? Тобто, що це, що є набагато якісніше, і навіть бувші в вжитку автомобілі, вони в рази кращі, ніж «Жигулі». Так само і радянські танки, ну, по суті, дещо модернізовані, які використовує Росія, ну, і модернізувала вона теж, як за допомогою західного оптики, інших систем, там, французьких, інших. Зараз їм це, слава Богу, припинили, постачання в більшості. І так само вони масово випускали ці танки в розрахунку, що, як і людей, вони не жаліли, що це буде великий така броньовий кулак, який все продавить, а далі... То західні танки, вони продумували їх, як і автомобілі свої, все інше, вони їх продумали в плані захищеності екіпажу, в плані зручності дій екіпажу, тому що чим менше екіпаж виснажується, тим він більш боєготовий, більш зібраніший і більш якісніший він наводить на ворога і діє. В більшості більш, скажімо, такого... якісної проробки всіх деталей, від двигуна до оптики і систем розвідки в цьому. Тому безперечно, що чому зараз такий хай і тому, чому така істерика на їхніх телеканалах.
Тому що вони прекрасно знають, і хто цікавиться, може подивитися, наприклад, результати війни в Іраку, де Ірак використовував радянські танки, менш модернізовані, більш модернізовані, наскільки швидко вони знищувалися танками типу «Абрамс» або «Челленджер» британськими. Тобто, зрозуміло, що це суттєва перевага, і це саме, що ще більше їх дратує, і у них з'являється розуміння, що коли ми зможемо підготувати, а вже прибули наші перші екіпажі, вже прибули і в Британію, і в Німеччину, що коли ми підготуємо всі ці підрозділи, а наші танкісти одні з кращих. От коли були ці танкові змагання в країн, серед країн НАТО і партнерів, вони завжди займали призові місця. І от коли наші танкісти отримують цю нову зброю, вони розуміють, що танк – це зброя. Її можна використовувати в захисті. Це теж хороша зброя захисту. Але задумувався танк саме як зброя для чого? Для атак і контратак. І от це їх дратує, тому що маючи якісні танки, маючи якісні підготовлений персонал для них і маючи вже досвід бойових дій, плюс до цих модерних танків, яких доволі багато нам мають дати, ну зрозуміло, нам хочеться ще більше, але нам дали багато модернізованих радянських танків, нам передали там з інших країн, там допомогли союзники, і у нас є доволі значна частина цих радянських і пострадянських танків модернізованих. І все це разом воно створює доволі потужний броньований такий кулак для контрнаступу, коли для цього визріють умови. І от оце їх напружує, оце їм не дає спокою. Будемо сподіватися, молитися, вангувати, чеклувати все, що тільки можна, аби все ж леопарди у нас були якомога швидше. І, в принципі, нам світ допомагав ще більше з озброєнням. Ми вдячні за те, що нам дають, але цього мало ми боронимо наразі. Кордони Європи, тож, будь ласка, підтримуйте нас, підтримуйте наших захисників. Я дуже дякую вам за інтерв'ю. Нагадую, що сьогодні в наших гостях був Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ. Говорили про ситуацію на фронті. Вам також дякую за увагу. З вами була Анна Горбунчук. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».